Не тільки розказала і показали особливості щеплення від COVID-19 закарпатським медикам, що будуть залучені до мобільних бригад для реалізації вакцинаційної програми в краї. До складу бригади входитимуть лікар, дві медсестри та водій авто. Ми навчилися, як правильно використовувати вакцину COVID-Shield, як її зберігати, як транспортувати, який контингент підлягає в першу чергу. Як має співпрацювати мобільна бригада між собою, між координаторами, як правильно складаються списки і як правильно вводиться в систему МІС. Тренінг провели для членів мобільних бригад – це медики з Ужгородщини, Іршавщини, Хущини, Тячівщини, що будуть протягом 2 місяців вакцинувати контингенти критичних груп, аби уберегти від смерті та зменшити навантаження на медичні заклади краю. Мова перш за все про тих, хто працює безпосередньо з ковідними пацієнтами та людей похилого віку з будинків престарілих. Моєю метою було підсилити знання в плані протипоказів до вакцинації від ковід, щоб лікарі менше боялися вакцинуватися, розуміли, що все-таки вакцина нас спасає, так, від важких форм, і тим ми зменшимо і захворюваність взагалі. Насправді вакцинуватися потрібно всім, тому що ми не знаємо, скільки буде захист тривати. Тренер, сімейний лікар, тренер-реаніматолог, тренер-медсестра, тренер-імунолог. Бригада фахівців, спеціально навчених експертами ВОЗ, провела тренінг за окремими блоками. Перша частина – теоретична. Що таке вакцина, як подолати недовіру та розвінчати міфи? Сестринський блок. Ми готуємо, як медсестра має зробити вакцинацію, як утилізувати, як отримати сумку холодильника, як розвести, в смислі, як набрати і так далі. Тобто ці моменти, і ми відтренуємо їх зараз тут. Завтра буде блок так званий невідкладних станів. Якщо щось стається під час вакцинації, у нас є реаніматор, який буде досвідчений фахівець-тренер Червоного Хреста, вона буде показувати, як себе вести у невідкладних станах. Якщо сталася анафілаксія, якщо сталося знепритомнення, на щастя, непритомнення можуть бути, але, на щастя, анафілаксії стається дуже і дуже мало. І останній блок – це буде робота лікаря. Тобто, що робити лікарю, як його завести, цього пацієнта, в електронну систему обліку. Аналогічний тренінг організують найближчим часом для ще 4 мобільних бригад з інших регіонів краю. Загалом 8 бригад мають щепити приблизно 3 тисячі закарпатців, що в критичній групі. За день така бригада може вакцинувати 100 осіб. Загалом до кінця року плановано щепити половину населення Закарпаття – це 500 000 краян.